Мені здається, глядачі думають, що ми не встаємо за цього столу. Від каші до каші. А всі рік, типу, да? Та да, вже давно рік всі. Так. Ура, привіт, доброго дня. Вітаємось. Чи що сьогодні ранок, вечір? Нас, типу, поновили в компанії Ібіс. Приїхав бусик, прямо з лісу нас погрузив з усіма шашликами, навіть не встигли нормально поїсти там. От, загалом познімали з нас всіх кліщів, помили і зразу в студію. посадили сюди і кажуть, давайте, хлопці, далі. Там в коментах люди неймовірно просять другу частину антитопу, яка посвячена вже складаним ножам. Да. Після відпочинку на свіжому повітрі трохи язик заплітається. В студію не хотілося повертатись. Взагалі. Не знаю, як тобі, фікси було складно вибрати. Складні 5 штук мені було вибрати майже нереально. Я зупинився десь на 2/3 перегляду нашого асортимента і вирішив підійти до цього діла концептуально, а не точково. У мене подібна історія. Я не скажу, що в мене прямо єдині 5 ножів я зараз приніс, які мені не подобаються з усього різноманіття дивних складаних ножиків, які у нас є. Але, мені взагалі дивно, що ми досі знаходимось тут, з нашим підходом до роботи. Сьогодні такий поворотний момент, мені здається, нашого перебування в компанії Ібіс. Тому ми вже постараємося, я думаю. Але спочатку. Маленьке оголошення. Маленьке оголошення. Загалом, скоро в нашій мережі буде доступна послуга гравіювання на, мабуть, усіх металевих поверхнях. На будь-які металеві поверхні. На ножах, як бачите, на термосах та на всяких інших штуках, які вам хочеться якось виділити, з-поміж іншого. Зробити особливими. Захочеться намалювати якісь там гори на термосі або молоду вовчицю на полотні клинка, то це загалом скоро можна буде реалізувати в наших магазинах. Якось так. Будь-яка забаганка за ваші кошти. Так. Так, і як ми обіцяли, сьогодні буде 2 ножа на пеньок ганьби. Так як ми пропустили на бушкрафті наш цю рубрику. рандомайзер. Там якось трошки менше вже. Такс. Щось просто останнім часом не присилали, до речі. Там є щось? Немає. Окей. Випало, мабуть. Так. Ого! Вау. Ніж в серветці. По-моєму, це круто. Ще так ніхто не присилав. Я не пам'ятаю. Окей. Так. Давай по одному. Давай. Значить, гаразд. Я думаю, якщо я його подряпаю, від цього йому гірше не стане. Воу. Судячи з усього, це ніж маляра. Судячи з шматків чи то фарби, чи то якоїсь шпаклівки. Як ти думаєш, накладки з бівня мамонта, чи що це таке? Так, що тобі сказати? Ніж, типу, як це називати? Больстер чи притіна, навіть вже не знаю, Больстер. як тут буде правильніше. Напевно, це все-таки больстер буде. Дерев'яні накладочки, досить об'ємне руків'я. Цікава ергономіка, тобто 2 пальчика сюди лягають. Таке, неначе, знаєш, він для роботи з протягом. Тобто такий гачок такий, який дозволяє тобі впевнено тримати ніж саме під час руху такого, типу, коли ти за хвіст його тягнеш. Такий розписний фікс, знаєш, бюджетної категорії. Геометрія така у нього, прям бери да нарізай щось. Так. Можливо, він сподобався якимось, знаєш, тіпочкам десь, які полюбляють посидіти ввечері десь біля тебе. Щось таке. Цікавий больстер. Форма, дивіться, яка. Це для пальця якогось інопланетянина, мабуть, я не знаю. Ні, це як на кукрі, там наш відбиток, відбиток корови. Ага, ясно. Сталь загартована десь на 25 одиниць за роквелом, я підозрюю. Типу, в тебе що, в очах вбудований лазерний якийсь твердомір, чи як ти так визначив? Чи ти, в принципі, по характеру пошкоджень? Так? Тут, в принципі, немає крайки, зверни увагу. Так, крайка покинула його. Схоже, що цей ніж декоративний. Як ти думаєш? Чи робочий? Виглядає як цілком пристойний кандидат на пеньок ганьби. Цікавий такий баронський, цигансько-баронський ніж. Такого бідненького барона, правда. Я не знаю, чесно кажучи, чи він взагалі залізе в пеньок.
з таким рівнем загострення. Так. Заліз. До речі, у Я нас хочу тут місце лишилося під один ніж. Нам вже треба черговий поверх пенька робити. Народ, якщо ви знаєте, десь поблизу почайни розпиляні на ось такі млинчики дерева, може там різали дерева хтось і є такі пеньочки, ви нам напишіть, ми підемо заберемо. Або відпиляємо собі шматочок. Що в тебе? Вікс. Вікс? Вікс. Він пофарбований губною помадою, чи що це таке? Або може просто кимось облизаний, я не знаю. Так, окей. Е, Ага. у. Це радянський вікс, я так розумію. Чесно Якийсь. кажучи, я не знаю. Але мені. Я не впевнений, що я подістаю звідси все. Штопор дістається. А, ну ясно. Тоді все ясно. Так, це схоже на якийсь реліктовий якийсь ніж, викопаний десь з якихось, не знаю, стародавніх могил. От щось таке. Чому він рожевий? Чому він рожевий? Так. Його схоже, що плавали там на якомусь вогнищі. Щось з ним робили. Так. У нас тут є шило, яке не відкривається. Дві відкривалки, мабуть, для консервів і пляшок. Щось зламане, ось клиночок. Стильний клинок з рекурвою. Ну, давай так, він огидний. Так, Так, він огидний. неймовірно. Це 100%. Він неймовірно огидний. Навіть штопор огидний. Я вперше бачу на ножі типу швейцарського огидний штопор. Типу, він схожий на якусь черв'ячну передачу. Точно. Прикольно. Ну, огидний псевдошвейцарець. Тут Можливо, тобі навіть місце. радянського виробництва. Можливо, та скоріш за все. Судячи з форми З клинка його огидності? і огидності. Я от не знаю, чому от ці складані псевдошвейцарці радянська промисловість завжди робила ось таким скрамосаксовим клиночком. От ти помітив? Ну, інших Помітив. навіть варіантів Можливо, не було. це типу там rescue knife якийсь для надання допомоги. Хоча Де Rescue, де Радянський Союз. де надання допомоги. Ножі для панька ганьби потрошки закінчуються. Якщо у вас є якісь цікаві кандидати під цю нашу опцію, то присилайте їх нам. Я не вірю, що це все. По-любому має бути. Зв'язатися можна з нами через інстаграм Гостра Каша. Посилання в описі під відео. Так, що? Антитоп. Так. Фіксовані ножі вам сподобались. Ну, не знаю, в якому сенсі, але загалом активність під гострою кашею. Під гострою кашею була досить така велика. От, народові зайшла наша ця тема з, знаєш, не з вихвальовуванням ножів, а навпаки з тим, щоб їх якось заганьбити. Тим паче, це з нашого асортименту було. Ми якби самі собі рили схованку, нехай це буде Але на сьогоднішній день. справді чимало людей скористалися промокодом і придбали собі ножі з антитопу. Які нам не подобаються. Це взагалі парадоксальна штука. Ну, просто і ми багато кому не подобаємось. Тому, я думаю, деякі люди принципово купують ножі, які не подобаються там Шарпу або свої. Ах, тобі не подобається? Типу, Тоді да? цей ніж буде в мене. Окей. Ну, так працює. Так, сьогодні у нас теж по 5 ножів. 5 правда? ножів. По Минулий п'ять. раз починав я, давай тепер ти. Тепер я, так? Ну, звісно, щоб все було почесно. Окей, все по-чесному. Так. Як я вже і сказав, я обрав не конкретні моделі, а підходив концептуально і брав ті ножі, які важать як для компанії, яка його робить, так і для ножової культури, індустрії багато в чому. Але при цьому я вважаю, що це ножі погані. Ну, принаймні, вони мені не подобаються. І почне... Ти там якусь пташку ховаєш? І відкрию свою п'ятірку я з легендарної моделі М16 від компанії CRKT. Ні, ну Так, це дуже нечесно. ніж, який має солідний вік, який майже на зорі компанії з'явився, випускається вже, здається, 25 років. Дизайн якого зробив колишній військовий, а потім уже і вдалий найфмейкер Кіт Карсон. І ніж один з перших, який позиціонувався як складаний ніж для військових або для силових структур, як тактичний складаний ніж, один з перших великосерійних ножів. І, можливо, для 98-99 року це було і непогано.
Перші ітерації були більшими. Я вже не пам'ятаю, як там ці серії називалися, там 0,3, 0,4 і так далі. Їх безліч варіацій. Так. Всі не запомниш. За ці 25 років було понад 30 ітерацій цього ножа. Проте з часом компанія CRKT йшла до зменшення загального розміру цього ножа. І ось ми приплили на, здається, 21 чи 22 рік до ось такого варіанту. Це ще великий, насправді. Це ще великий, є ще менші. Угу. Але і цього достатньо, щоб сьогодні про нього поговорити. Значить, ось на цій моделі у нас клинок 9 см. І що вже якби трошечки нівелює його бойовий потенціал, як для військового чи тактичного ножа, не дивлячись на те, що це спірпойнт, там агресивний профіль. Ну, ми сьогодні ще поговоримо про використання Так, в бойових так, умовах так. коротких. Не дивлячись на те, що про нього ходять легенди, в тому числі про відправлення 3 чи 4 оцих бородатих лиходіїв десь в очеретах середньої чи дуже середньої Азії в кращий Просто світ. Азії. Так, в кращий світ, саме от складаним М16. Не дивлячись на все це, 9 см для військового ножа, не знаю, 3 мм по обуху. Ось у нас є ребро жорсткості, так, яке сходиться на фальш-лезо і на лезо. Проте клиночок, дивись, який вузенький, так? І не дивлячись на те, що тут вігнуті спуски, це дещо компенсує ці короту. Спуск компенсує Да. його Короткість. Проте, я думаю, ти зі мною погодишся, що компанія CRKT і Кіт Карсон, вони не думали про якості різу, коли проєктували ось цей ніж. Вони не ставили його в пріоритет. Вони не ставили його в пріоритет. Проте, не дивлячись на те, що він короткий, уже в такій ітерації, він все ще у нас спірпойнт. Так? Тобто він розрахований на те, що десь ти там щось будеш длубати, штрикати, колоти і таке інше. І мені, от людині, яка хоче тактичний ніж, спірпойнт, хотілося якогось би балансу міцності та ось проникаючої здатності. Проникаюча здатність, я думаю, тут нормальна, але подивіться ось на цю павутинку. Про длубання та проколювання чогось твердого от відразу можна забути. Так, він буде прохромлювати хробаків десь на риболовлі просто божественно. Але ж це тактичний ніж. Народ, камон. 25 років ви його робите. Фліпер ви вже побачили, так? Йшов 2024 рік. Відкриваємо тактичний ніж, тільки доводячи його рукою. Ніякого асісту, ніяких там підшипників чи просто хороших бронзових шайб тут немає. Ще більше скажу, тут з одної сторони у нас бронзова шайба, з іншої фторопластова. Матеріали з різним рівнем щеплення. Без коментарів. Тут нема що сказати. Шпеники потужні, з такою цвяховою накаткою, так? Спробуй відкрити через шпеник цей ніж. Так, тут це... Давай так, ти вже докажеш, продовжуй, Добре. Я потім все це рознесу. Я не можу відкрити цей ніж через шпеник. І те, що я подивився, в інтернеті мало хто може це зробити. Ніхто, я не побачив ні в кого. Він виконує роль лише упору в відкритому стані і закритому, так? Не знаю, як це рішення оцінити. Нехай буде, окей? Далі. Руків'я. І це просто катастрофа. Не більше і не менше, це просто катастрофа. Металеве, важкеньке, при цьому воно вузьке, от якийсь сформувати силовий хват, неможливо, у мене пальці провалюються, він там десь гуляє, я не можу за нього схопитися. Фреймлок. У нас немає ніякої вибірки, і навіть голою рукою відкрити його, досить проблематично. А якщо у нас якась екстрена ситуація, адреналін, треба швидко це зробити, відкрити, закрити. Оце ти щось доводиш, потім закрити десь собі на пальці. Це ж якби не ті моменти, які важко виправити. Тобто, якщо у вас іде розвиток моделі цієї платформи, ножа обличчя компанії 25 років, то це вже можна було поправити на 24 рік чи 21, коли вийшла ця модель. Ергономіка загалом, відсутня, на мій смак.
упорчик маленький, і таке враження, от візьмеш в руки і скажеш, що ти думаєш про це, наче він не на своєму місці, ось цей фліпер-упорчик. От хочеться його посунути кудись вперед. І це можна було б зробити, в принципі. Проте на самому руків'ї ми бачимо купу отворів, які чудово будуть збирати суміш твого поту та бруду. Така собі маленька біологічна зброя на вашій кишені. Що класного в цьому ножі, так це кліпса. Вона переставляється на 4 сторони, чудово сідає на кишеню і чудово знімається. Я думаю, це варте того, щоб випускати його 25 років. Що скажеш? Ну, ти насипав монологу. Слухай, я думав, ми будемо коротко про кожен ніж, а ти так вирішив, походу, цілу гостру кашу гнобити М16. 25 років, Гріш. На. А мені цей ніж подобається. От, серйозно. Я його давно... В цьому все, да? Ні. Я його тривалий час хотів ще з студентських років, і він у мене був в поюзі. Щоправда, не конкретно ця версія, а версія з лайнерлоком, з їхнім замикачем цим автоматичним, і тантоїд. І він був менший. Це була той варіація... лайнер-лок, який дуже ненадійний, який Ендрю Демко там розмазував на своїх тестах. Так, саме він. Ну, Тут, в мене він не зламався. Тут ще не зрозуміло, що краще той лайнер-лок чи оцей незручний фрейм. Ну, дивись, Кіт Карсон. Людина, авторитет якої не варто ставити під сумнів, тому що він багатьма як військовими, так і цивільними нажиманами вже давно визнаний. Ну, давно, дуже давно. Конкретно це Arketé M16, як на мене, прикольний ніж для тих, хто не хоче носити з собою якусь складану сокиру, тому що він витончений, він компактний, він легенький і він відносно недорого коштує. І саме як військовий ніж, як ніж, який буде підпадати під цю сучасну популярну концепцію полегшення всього спорядження, він кльово вписується. Я б не сказав би, що він прям легенький. Він такий трошечки важить за рахунок оцього руків'я. Ну, якщо брати не оцю складизовану версію на фреймлоці, а брати саме лайнер-лок з накладками з полімеру, тоді він буде значно легший. Якщо взяти EDC-шну версію, то та, що менше, він буде ще компактніший і ще легший. І як EDC-шний ніж, він чудово себе зарекомендував особисто мене. Ну, в мене на нього нарікань не було. Більше того, це Arketé M16, він у мене прижився на моїй DC-шній сумці, він виконував роль якраз таки цього ножа, типу, який ти швидко дістаєш для того, щоб щось там так, відкрити посилочку, якусь упаковочку, якусь там цукерку. Швидко? Оце швидко, типу? А якщо ти військовий типу, в рукавичках? Ну, дивись, не треба бути генієм, щоб відкривати його без доводки. От, дивись. Типу, оп. Ну ти ж все одно доводиш трохи рукою. Ну, Гріш, ну припини. Ну, що ти... Давай, напишіть в коментарях, доводка. Ой. Дивись. Оп, де доводка була? Немає там доводки. Він відкривається нормально. І от саме як маленький ножик десь там прямо на сумці, коли ти не хочеш діставати свій улюблений здоровенний універсальний складаний ніж з кишені, а тобі треба щось маленьке, то по великому рахунку не можна обійтись в принципі таким ножем. І це саме той ніж, який мені дуже подобався, і який викликав насправді дуже багато захвату від моїх друзів, які його бачили. Дуже часто було. А за рахунок чого? Що в ньому такого, щоб викликати захват? От Я розумію, дивись, от Кіт Карсон, ти правильно сказав, він не підлягає його авторитет сумніву. Проте він зробив його в 99-му році, по суті, на зорі сучасних отаких ножів. А потім компанія CRKT просто експлуатує, бездарно експлуатує його ідею, нічим не покращуючи її. Більше того, вона погіршує її. Тобто з достатньо великого складаного тактика вона робить от щось отаке. Типу, окей, 3000 гривень. Ти мені скажи, що там Tenacious гірший, дешевший за цей ніж, і він гірший, як і DC-шник, і ним швидко не можна щось відкрити? Ну, чи окей, підемо далі. Скіфтауні. Він гірший за оцей ніж? Ну, це вже дуже провокативне запитання, насправді. Як ніж для типу військового, тактичного призначення, цей значно кращий за Tenacious і за Скіфтауні. Тому що він зараз за спірпоінт, яким можна дуже непогано щось пробити, якийсь пластилін. Tenacious, ну, типу, теж можна щось на пластилінаті, але подивись на це. У тебе маленький компактний кінжал. Ну, ти десь фастик з оцим вістрям увіткнешся, і воно зламається. Ти подивися на цю товщину, на цю павутиночку. Ну, от знаєш, у мене таке враження, що вони ідею Карсона вивернули назовні, якби. Вони зробили все неправильно.
Ну, тобто, ідея була міцного ножа. Ну, де ця міцність? В якому місці? В якому вузлі тут він міцний? Ну, типу, у них це взагалі... Військового ножа, який може замінити там фікс якийсь, може використовуватися як зброя, ну, 9 сантиметрів. Ну, так, не можна зробити лиха, але це треба постаратися. І одна справа, коли в тебе ось цей 9-сантиметровий спірпойнт, а напроти тебе стоїть щільно засмагла людина з 60-сантиметровою трамантіною. Ну, якби відчуй різницю. Ну, так можна тоді будь-який ніж, знаєш, заганьбити, якщо порівнювати я до того, дивися, себе і якогось Кінг-Конга з трамантіною. Можна, ну, Гріш, можна. Я про інше, що час цього ножа пройшов. От в такому вигляді час цього ножа пройшов. Якщо його досі купують, і навіть компанія Ibis, яка в принципі була десь, скажімо так, неофіційним представником компанії CRKT, саме цю модель собі додала в асортимент з усього, що є CRKT. Це одна із візитних карток цієї компанії. У них як вийшло 25 років тому, так воно і досі у них виходить. То у них класно працюють піарщики. Та ні, просто класний ножик. Окей, добре, я так зрозумів, ми ні до чого не дійдемо до якоїсь спільної думки, кожен залишиться при своєї. У мене такий ніж був, він мені дуже подобався, і він часто викликав захват у моїх друзів, які бачили появу цього ножа в моїх руках. І типу, вау, хочу собі такий самий. І врешті-решт я його брату задарив цей ніж, тому що він якось його взяв до рук, і типу, він був настільки в захваті цього ножа, що я дивлюсь, у нього очі горять, я йому і задарив цей ніж. А насправді класна штука, він мені дуже подобався. Ну, пару чеснот назви його хоча б, на твою думку. Я вже все сказав. Класний, компактний ніж, який легенький, який чудово вписується в EDC-концепцію, але при цьому він здатен бути тактичним ножем. Виконувати роль тактичного ножа в компактному і полегшеному форм-факторі. Як і там Тауні, Тінейші, це зовсім по-інше. То суто EDC, а це компактний тактичний ніж. І він зараз буде і різати, і він зараз буде колоти. Ти сам колись сказав, що тактичні ножі, вони передбачають якусь підвищену міцність. Так. Де тут міцність? В якому місці він міцний? Він, враховуючи свою масу і габарити, достатньо міцний. Окей. Якби він був 4 мм по обуху, звісно, він був міцніший. А тут ми робимо пласке, легке, компактне і при цьому здатне щось творити, окрім функціоналу Tenacious. Ніж паразит від компанії CRKT M16. Прекрасний, компактний тактичний ніж від компанії CRKT. Окей. Давай. Непогано розігналось, насправді. Показуй, що ти там приніс. Щось хороше, мабуть, будеш гнобити зараз. Та ладно, що, серйозно? Так. Це людина, яка тільки що вихваляла ось це, зараз буде показувати Extrema Ratio. Так. Взагалі лідера серед тактичних ножів, особливо складаних. Це фером. Extrema Ratio фером. Соя приніс на антитоп складаних ножів, Extrema Ratio за фером. 9 тисяч, десь так, якщо не помиляюсь. Про фінансову сторону ми ще поговоримо. Загалом, я особисто взагалі не розумію, що ця штука робить в каталозі компанії Extrema Ratio. Мені дуже подобаються ножі цього бренду, я їх поважаю, в принципі, їх світогляд мені дуже близький. Я розумію цих людей, розумію ці ножі. І вони дещо дивакуваті насправді, як ножі, так і їх творці. Але їм вдалося за досить короткий час завоювати світ. Ну, реально, цю компанію знають всюди. Вона там з 97-го року і досить швидко набрала популярність на весь світ. І загалом ці ножі асоціюються в першу чергу з якоюсь безбашеністю. Ну, типу, ніж Extrema Ratio, крайня міра, от останній шанс. Або ти, або тебе. І це коли Cold Steel серед складаних ножів, то Extrema Ratio серед фіксів. Ну і теж правило, якщо людині подобається Cold Steel, то їй подобається так чи інакше Extrema Ratio. Тому що це певна ножова така орієнтація, я би так сказав. Загалом, коли береш до рук практично будь-який ніж від Extrema Ratio, то особисто в мене вони асоціюються з цим бородатим анекдотом, там, де боєць загубив свій автомат, пістолет, всі гранати і вимушений ножем з кишені там пластилінить ворога. От. Але от цієї харизми немає в фером. От, абсолютно. Це зовсім якесь інше віяння, інше дихання, інша якась філософія компанії Extrema Ratio. І я її не зрозумів. Я не розумію, навіщо вони це зробили. Воно не вписується в їхню концепцію. Яка харизма? Це як пісюнчику якогось Путі Рафаелівського там на його картинах. Ну, не знаю. Тут харизмою не пахне.
Ну, специфічна харизма. От він нагадує, ти знаєш, якогось заучку ботаніка, який знаходиться десь в якомусь кримінальному картелі. Ну, типу, він не вписується в загальний імідж компанії. Тут його немає. Мені здається, я розумію, в яку сторону думала компанія Extreme, коли робила цей Ferrum E. Вони так прикинули, типу, так, у них ножі популярні, але вони популярні серед певного неширокого кола користувачів. Як правило, це військові, різні спецпризначенці, поліція, рятувальники. І от люди такі... Ну і домашні рембітоси. Рембітоси, так. Загалом вони прикинули, що таких от людей, які їдять сире м'ясо і кидаються на ворога з холодною зброєю, їх не так багато, як всіх інших EDC-шників, які хочуть щось маленьке, різуче, з фліпером, з підшипником і з лайнерлоком. І кажуть, а давайте ми це зробимо. І зробили. Але коли компанія Extreme робила цю от модель Ferrum E, вони, напевно, забули про такий маленький нюанс, як Boker Magnum. Або Black Fox, або Fox Edge, або Active вже нехай. На худий кінець. Та навіть Boker Plus. Навіть Boker Plus. Загалом, якщо вони хотіли зробити якийсь компактний EDC-шний фолдер, який має, ну, типу, а-ля оригінальний дизайн і нічого не ріже, то вони помилилися. Ця ніша давно зайнята. Ну, типу, є маса різних ножів. Ну, давай згадаємо модель Reloader від Black Fox. Ну, тут десь прицеплю фотографію, щоб люди побачили. Практично те саме, але за 1500 гривень. Або 1,5 оцих джентльменів від Boker Plus, від Boker Magnum. Всі в такому приблизно профілі і розмірах. Якщо розглядати його як в принципі от ніж і не дивитися в сторону конкурентів, тоді ок. Якщо подумати про його вартість, це близько 10 тисяч гривень за N690, лайнер-лок, підшипник і алюміній на руків'ї. Ну, я цю політику не розумію. Ну, їх ціноутворення можна, типу, пояснити деякими речами, типу виробництво Італія, там нечисельний штат, виключно одні фахівці-професіонали, чисельні державні замовлення, там тендери, озброєння. Ну, тут компанія Fox, я думаю, трошки носом би покрутила. Покрутила, так, але навіть з огляду на все це, особисто для мене, важко змиритися з таким ціноутворенням, з таким дизайном і з його характеристиками. Я подивився певні огляди в інтернеті, що взагалі народ каже про це ніж. І в більшості народ в захваті. От людям подобається. Ferrum E від Extreme. Типу, нарешті щось адекватне, щось нормальне від Extreme. Але ні, мені здається, що от якщо вони вже розвиваються в своєму напрямку, нехай вони там і далі. Не думав, що це скажу, але можливо варто було б спробувати прийняти досвід CRKT і спробувати зробити щось бюджетніше. Нехай буде такий форм-фактор, ну зробіть його дешевше, щоб зайти, просто десь протиснутися на цей ринок ось таких ножів. Для них це принципово неприйнятно. Переходити в китайське виробництво Extreme, мені здається, не збирається найближчим часом і навряд чи буде. Знаєш, важко його захищати, тому що я його теж розглядав як одного з конкурентів, але мені було лінію переміщати з іншого магазину. А я не полінився. Так, тому що він був у нас, і його хтось купив. Його купують? Так, його купують. Ти знаєш, я думаю, що цей ніж в двох випадках може бути цікавий. По-перше, фанатам компанії. Це ті, мабуть, про кого ти дивився відео на Ютубі. А друге, це, мабуть, вони підслухали нашу розмову з Алексом Сайнтом про 2 ножика для військових і силових структур. Щось маленьке – порізати ковбаску, і щось велике, щоб заколоти ворога. І от якраз це та ситуація, коли у компанії Extreme Ratio не було і немає чим порізати ковбаску. Нарубати – так, а от порізати – ні. Тому, я думаю, мабуть, ось таку вони зробили пробу пера, такий маленький тактично-джентльменський ножик, я не знаю, як його навіть назвати. І що з нього вийшло, ну, я з тобою згоден. Ну, типу, якщо йде мова про якийсь тендер і державну закупівлю для війська, саме в концепції 2 ножів, от, наприклад, замовлення державне до компанії Extreme Ratio. Нам потрібен великий фіксяра, який можна гілку знести десь на одорі, і в пару до нього маленький складаний ніж для розрізання там ковбаси. Тоді окей.
він туди вписується. Якщо просто розглядати його на фоні всіх інших ножів за 10 тисяч гривень і розглядати його на фоні взагалі ідеології компанії Extreme Ratio, він туди взагалі ніяк не заходить. Абсолютно згоден з тобою. Якось так. Ферум. Так, поїхали далі. Тут у нас буде такий стрибок по розмірам. Теж італієць і складаний трекер, який Це називається Meskwaki, так, Скваки. від компанії Fox, а саме від підрозділу FKMD, тактичного підрозділу. І в принципі, мій погляд Ти на... вирішив мені каміння в огород. Скажемо про це. І, в принципі, розглядаючи цей ніж, я буду мати на увазі. Все, що я скажу, це стосується всіх оцих великих лінійки мачетоподібних, складаних мачете від компанії Fox, FKMD. Але розглянемо саме трекер, тому що він, як на мене, сама невдаліша модель серед оцих складаних гігантів. Але почнемо з плюсів. І тут вони очевидні. Це клинок типу трекер. Клинок, який виробляє купа компаній в своїх моделях. Клинок, який популяризувався свого часу через Голлівуд. І, на мою думку, компанія Fox зробила його найвдалішим взагалі з усіх. Вони... Думав, Бокер? Ні. Вони змінили класичний вигляд, дещо прибрали ось цей зуб до нормальних розмірів. Вони зробили нормальну рекурву. Тут у нас навіть чойло є для нормального, акуратного силового різу. Вони зробили Tanto Point, що, мені здається, на комбінованому клинку вдалий вибір. Modify American Tanto. Так, тому що у нас тут і якийсь оцей, як ти кажеш, гільйотиновий силовий укол зберігається. І, як для лісового ножа, у нас тут з'являється стамесочка. Фронтальний різ. Додаткова є крайка. Це круто. Для фіксованого трекера взагалі питань немає. Як на мене, взагалі найвдаліша модель. Я її хардюзив, класна модель. Але наскільки Ти це... зламав. Кого? Ти зламав. Ні. Fox? Ні, не Fox. Ні, а ти я про хардюзив Fox. Fox, да, фіксований Окей. Fox. Ти Бокера зламав, здається. Бокера зламав, так. Але наскільки це актуально на складаній версії? При тому, що основна наша частина, так, вона розрахована якраз на силові роботи і на рубку. І ось це руків'я, подивися, оця частина тобі нічого руків'я не нагадує? Нагадує, звісно. Сокиру, руків'ю сокири. Щось Тобто сам виробник... нормальної сокири. Нормальної сокири. Тобто сам виробник просто тебе якби стимулює, що ти можеш максимум зусилля прикласти, щоб щось їм рубати. Прямо. І такий здоровий важіль, ось цей гак, прямо все зручно отрубати. Скільки витримає складана модель цього ножа? Нехай так, тут беклок, ось такий товстелезний, не самий надійний замок, скажімо, середній. Хай буде середнім за надійністю. Нехай тут буде оцей замикач, окей, це складана конструкція. Складана конструкція для ножа, який в першу чергу розрахований на рубку, на силові якісь навантаження. Скільки він витримає? Правильно, до наступної твоєї купівлі такого ж ножа. Ні, рівно до того часу, коли ти встигнеш купити собі Cold Steel. Чому з'явилися складані ножі взагалі? Щоб зменшити габарити, щоб не використовувати піхви, носити... Так. Вкинув в кишеню і пішов, не треба Так. чіпляти на пояс. Всяку історію. Тут майже 500 грамів ваги. 500 грамів ваги. І бачите що? Оп, тут немає Ти хочеш кліпси. сказати, що він не по центру? Чи? Тут немає кліпси. Там І з ним в комплекті ще дивись. йдуть тактичні панчохи. Там. Дуже компактно. Молодці. Ми пішли від фікса, щоб зробити ніж компактнішим, і прийшли ось до цього. Просто геніальна ідея. Ти не розумієш. Сюди можна ще Desert Eagle замість як в кобуру можна Desert Eagle. причепити. Не знаю, маркетинг чистої води. Сам по собі ніж зібраний класно. Але не в концепції складаного мачете. Якби він призначався для якогось різу, якби він був ось з таким різучим клинком, як Cold Steel, і з таким надійним замком, як у Cold Steel, питань би не було. Але півкіла складаного мачете, це, по-моєму, перебор. Окей, давай розберемо
що це ніж. Думаю, всі погодяться з тим, що компанія Cold Steel була першою, хто, в принципі, запровадив моду. Ну, якщо не брати до уваги середньовіччя, в наш час компанія Cold Steel була першою, хто от почав робити такого подібного формату величезні фолдери і позиціонувати їх, типу, як надійний інструмент на EDC для будь-яких умов. Ти з ним в якісь джунглі потрапляєш і з таким ножем ти розберешся. Він тебе не складається на пальці, ти вивезеш будь-яку нехорошу історію. І це в них це вийшло. Їм вдалося продати оцю от концепцію на весь світ. Так як ми бачимо, що компанія Cold Steel досі це робить, це купується, і багато, насправді, поціновувачів, включаючи мене, от подібного формату. Це харизматично, це круто, це от просто тобі подобається, це класна, велика, різуча штука. І на фоні такої відносної популярності цієї історії більшість інших ножових компаній, які так чи інакше складають конкуренцію компанії Cold Steel, думали, як би так, щоб щось своє запропонувати. От саме ці категорії трошки пристукнутих ножеманів, які хочуть носити з собою в кишені от щось подібне. Коротше, свій шмат пирога вони захотіли. Як виявилось, так, попит на ці речі є. Маса людей, які хочуть прийти, купити і носити, є, і користуватися цим. А в асортименті нема. Є лише в Cold Steel. Давайте будемо робити щось подібне. Компанія Kershaw Stratus свою зробила, навіть Spyderco щось там пробували тягатися з, що у них там, танка, здається, був такий здоровенний фолдер. Був у них там з якимось унікальним замком. Ну, мало в кого насправді вийшло. І в КМД також вирішили, що чим ми гірші. Врешті-решт, в КМД це теж такий бренд, який позиціонується для тих зухвалих людей, які їдять сире м'ясо і виживають в джунглях і кидаються там на типу, вороже налаштованих гуманоїдів з цими ножами, щоб їм не додати здоров'я. Так? Конкретно Meskwaki я не мав в користуванні, тому що він типу як вписується в концепцію такого важкого оснащення якогось диверсанта чи розвідника, який працює десь у джунглях, але абсолютно непридатний для... Важкого в прямому сенсі. В прямому сенсі, так. Це має бути, прям така людина, яка не буде слідувати цій концепції військового ножа. Ні, їй не важливо, щоб ніж важив 100 грамів і був компактний. Їй потрібно, щоб це саме було от щось отаке, як я казав в огляді на Cold Steel Mayhem, якщо ви, прям ненормально велика людина з рукою, яка більше нагадує екскаваторний ковш, тоді вам, напевно, буде нормально такий ніж тримати в руках. Екскаваторний ковш. Так. Такі люди є. І в армії також їх досить багато таких людей. Відповідно, їм, напевно, це нормально. Якщо людини подібна штука просто десь зникає в руці і сприймається цій людини як зубочистка, то чому б цій людині не запропонувати подібний інструмент, який там у рубці різних ліан буде і більш ефективним? Так, не ідеальний ніж. Але, дивись, як ти кажеш, беклок, ненадійний. Вони його відносно надійність компенсували, по-перше, підсиленням, таким прям значним підсиленням. Подивись на цей беклок. Так. Його, щоб зламати, не знаю, що потрібно зробити. По-друге, додали такий аксесоподібний замикач. Зламати може і ні, а от люфт як швидко з'явиться. Якщо це якесь екстремальне використання, суто філософствуємо на тему якогось бойового екстремального використання в умовах джунглів. Звісно, ми не є диверсантами і не рубали ліани в джунглях цими ножами. Ми просто, думаємо, як воно може бути. Мені здається, люфт – це буде останнє, що тебе буде тривожити, в джунглях. Такий ножеман. Люфт рано чи пізно може перерости в те, що він може скластися просто тобі на пальці, або просто зламатися і якось зробити якусь. Цей диверсант такий подивиться, чорт, клинок не по центру. Такий, доведеться призупинити місію. Я про ненадійність конструкції. Тобто, в мене з'явився люфт клинка. Дивись, маючи в своєму асортименті фіксований класний трекер, ви робите складень, що само по собі ненадійно. І якщо компанія Cold Steel, яку ти правильно описав, вона навіть в таких розмірах зберігає ніж в цих розмірах, то тут хотіли втілити якесь важке мачете. Те саме і з парангоподібними оцими їхніми ножами. Тобто складний інструмент, який розрахований на важкі рублячі роботи. Так. Це концептуально неправильно просто. Справді, так.
Не тільки складаний, він ще й складний для розуміння. І складний. І здається, оцю історію, що, типу, важкий інструмент, саме от дизайнери чи інженери неправильно зрозуміли. Вони просто зробили його півкіло, щоб він важив. Да, він став важким. Але не в плані хард-юзу, а хард-переноски. Окей. Я чесно намагався якось його, бути йому адвокатом, але в мене, схоже, не вдалося. Добре, нехай. Саме головне, вже якщо навіть він важкий, здоровий, непрактичний, хоч умовно непрактичний хай буде. Класно. Зробіть ви йому кліпсу. Навіщо ви робите здоровенні піхви на нього? Ні, щоб що? Врешті-решт сюди кліпсу тулити точно не потрібно. Тоді і складаність його немає ніяких переваг. Подивися, наскільки він це. товстіший. Куди там кліпсу, не знаю. Це ти маєш взагалі бути якимось 3-метровим Халком, щоб носити в кишені таку штуку. Ніж для колекціонерів і диверсантів. Але таких, і фанатів компанії Fox. Продовжуємо по Я в шоці просто. основним брендам компанії Ibis. Microtech. Гріша, що ти ховаєш нас оце? Я думав, що пожить трохи. Прекрасний ніж, мені подобається і Microtech. І, в принципі, їх філософія, їх розуміння. Все я розумію, окрім цього. На що ти його зламав? Тепер Ні, нам доведеться його заплатити за Я не нього? Чи що? ламав його. А що ти зробив? Він таким родився. Він таким родився. Його таким зробили. Окей. Це Microtech Ultratech Straight Razor. Тобто клинок, який імітує небезпечну бритву. Угу. Навіщо він? У фронтальної викидухи. У фронтальної викидухи. Тобто, давай так, почнемо з того, що фронталка з вузьким клинком, в принципі, апріорі, буде різати максимум посередньо. А, скоріш за все, буде погано різати. І виправдати таку штуку в колекції або на EDC, вже кому як, можна, по суті, як я бачу цю всю історію, лише тим, що це прикольна штрикалка. А коли? Щось такого, да. А коли це на етапі проекту, ця штрикалка позбавляється вістря і робиться такою, в принципі, нездатною щось проколоти, і при цьому має спуски щось там менше сантиметра, і кут загострення навскидку там 60 градусів, ми маємо врешті-решт інструмент, який апріорі не ріже і не коле. При цьому коштує 26 тисяч гривень. Тобто ти хочеш сказати, що пан Марфіоне просто біситься жиру? Вони пробують урізноманітнити свій модельний ряд, тому що у них подібна історія, як у компанії Spyderco. Spyderco стала відома на весь світ завдяки отвору в клинку. І вони цей отвір тулять на всі 5 ножі. І в багатьох випадках це, як стрельнути собі в ногу. Воно, не потрібно там. І тут подібна історія. Вони стали відомими завдяки фронтальному викиду клинка, і вони, зберігаючи цю свою концепцію, яка є візитною карткою, за яку її всі купують, вони експериментують з полотном клинка, намагаються робити його різними формами загалом. Слухай, може це якась каліфорнійська модифікація, там де трошечки є обмеження, щоб не кольнути когось, щоб копи до тебе не підійшли, не сказали: «Ей, ти». Я розумію, звідки ростуть ноги, насправді, коли вони робили цей ніж, тому що Microtech, вона часто асоціюється саме з людьми, які цікавляться ножовими боями, різним пластилінінгом, як диванні рембоїди, так і не сильно. Люди, які щось розуміють в тому, як використовувати холодну зброю по живому м'ясу. І якщо вже на то пішло, то небезпечна бритва від початку свого створення має такий, шлейф асоціації з криміналітетом. Ареал такий. Так, такий імідж поганого хлопця. Тому що небезпечну бритву часто носили з собою в різних країнах, і в Європі, і в СССР, до речі. Але слухай, здається, якраз оця темна така мода якраз в США була на бритві, якщо я не помиляюся. Там десь в 50-ті роки щось таке було. Та по всьому світу, насправді. Якщо розібратись, бритву носили в ті часи і в тих країнах, де було суворе обмеження і заборона на носіння холодної зброї. Бритва є бритва, врешті-решт.
І, типу, навіть є певні техніки, як використовувати бритву там в різних вуличних драках, там, як різати. І ця техніка, як ти розумієш, не передбачає колючих ударів, вона передбачає виключно різання. То, напевно, під всю цю історію була зроблена ця версія Ультратека. Але по факту, як на мене, можливо, я трошки балований, не знаю, в цих справах, але от він не ріже. Типу, я б міг би пробачити. Ну, бритва, що не ріже? Ну, ми говорили. Ми говорили про клинки, у яких відсутня колюча здатність. Що це прикольно, наприклад, при наданні якихось порятункових оцих от історій, коли ти розпускаєш тканину, або... А тут воно просто не розпустить. Типу, або ніж людини, яка проводить стерилізацію тварин, для того, щоб відрізати хазяйство там якогось бичку, і при цьому, щоб коли він буде сіпатись, щоб він не напоровся на вістря, так? Але я не уявляю відрізання хазяйства, ну, типу, оцим. Можливо, просто в мене проблеми з уявою чи щось таке. Ну, типу, окей, він не коле, він не ріже. Він коштує 26 тисяч гривень. І на момент зйомок це, напевно, останній в мережі подібного роду клинок. Тобто його розкупили? Їх розкупили, так. Люди, хто? Напишіть, будь ласка, хто купив, навіщо ви це зробили? Підозрюю, ставлю 5 гривень, що це просто колекціонери. Напевно, так. Ну. При цьому, що ти йому не роби, він різати не буде. От він, в принципі, не може це робити. Що б ти йому не зробив? Тут... Ну, я від початку тут в програшній, в слабкій позиції, тому що виправдати цей меч Арагорна зламаний, ну це важко, чесно кажучи. При тому от інших шматків у вас немає, у вас тільки ось ця перша частина клинка. Що пан Андрій Шарп з недавніх пір, він такий трошки на компанію Microtech пускає слину. Там своїми потними ручками там на магазині клацає ці Microtech і мріє, що колись у нього він буде в колекції. Але не цей. Але не цей. Не цей. Ну тут нема чим крити. Це моя версія, що пан Марфіоне біситься жиру, він хоче більше продавати в Каліфорнії, і це створює цю модель для колекціонерів. Обмеження по довжині клинка, він не пройде в Каліфорнії. Загалом, хто шарить, напишіть, а такий ніж можна в Каліфорнії носити чи ні? Тому що я ставлю, що не можна. У них є каліфорнійські моделі Microtech, оці, що, типу, як... Звучить навіть пошло. Каліфорнійська модель. Як каліфорнійський гриб, знаєш, щось таке. Ну, типу, от для чого це ніж? Масло намазувати на хліб? Так не можна, ним навіть масло не можна намазати на хліб. Бо там масло в тих отворах позалишається. Тому що воно заб'ється в отворах, ти зробиш отак пару разів. І воно... Слухай, а може це для змащення? Знаєш, як в полотні бензопили оці 2 отвора є, щоб змащувався ланцюг? Може і тут, типу, масло застрягає, і ти, коли от закриваєш, відкриваєш, то буде змащуватись механізм. Якби воно так працювало, до мене б не було звернень з приводу того, слухай, ми порізали торт Microtech'ом і він перестав працювати. Що робить? Третій ніж. І це платформений ніж SOG Aegis. Є у нас Foxcore платформений ніж. Сумно чи не сумно, звісні, фіксовані Aegis, мабуть, все-таки не сумно, якщо його перегострити. І є кілька моделей складаних Aegis. Так, секундочку. Якщо ти маєш на увазі перегострити сканді з підводом на чисте сканді, то це не до мене. Якщо у вас є зайвих 15 годин. Сьогодні не про це. Ти знаєш, якби він не був тим ножем, на який ставить компанія SOG, він би не був платформеним, я б його не взяв би сьогодні, чесно тобі скажу. Та це шикарний ніж в порівнянні. Він шикарний, але у нього є такі мінуси, які нівелюють всю його шикарність. І це головний його недолік. Якщо ми беремо клинок, тут мені навіть подобається ось цей тантоїд. Хоча є там Straight Edge чи Drop Point, я не пам'ятаю. Ну, ще один є тип клинка. То широкий клинок, не товстий по обуху, високі спуски. Рідкісний тантоїд, такий прям ріже. Да. Кріо в D2, нітрит титану на клинку. В принципі, різально-захисні характеристики у нього, я б сказав, навіть дуже хороші, як для такого ножа. Прям питань немає. Руків'я більше середнього, воно ергономічне, мене теж питань немає. Але йо-майо, ну як можна бути такими рахітами, щоб поставити запобіжник ось в цьому місці?
Тобто, коли ми беремо Aegis в руку, то клавіша запобіжника абсолютно не, скажімо так, ергономічна. Вона нам впивається у саму вразливу ділянку вашої долоні. Ту ділянку, яка найбільше натирається під час якихось робіт там, з ножем, з сокирою, з пилкою, неважливо. Якихось рутинних силових робіт. У них є класні фікси для тих, кому натирає. Ну, зараз про складення. При тому сказати, що цей запобіжник знаходиться в зручному місці, щоб його перемикати, от дивись, я не можу. Ось цим пальцем. А що ти хочеш зробити зараз? А, чекай. Слухай, ти розбери спочатку з Ні, інструментом. вибач. потім- Ну, не важливо. Окей, дивись. Я не можу вказівним пальцем його закрити. Тобто, маніпулювати ним, ну, теж незручно. Так нащо він в цьому місці тоді знаходиться? Це серйозно, сиділи люди, інженери, придумували, втілювали інновацію, щоб поставити запобіжник, який буде тобі давити в руку, натирати, наминати її, і яким незручно користуватися. Ну, геніальна ідея. І взагалі питання не тільки до запобіжника, а до системи відкриття-закриття і самого замка. Замочок XR-Lock, ну це всім відомий клон на... Чи не клон? Ну хай Та буде. ні. Це не клон. Це Окей, вдосконалений. Аксесоподібний замок, Ну він круче, ніж Axis. який сам по собі передбачає легке відкривання і закривання ножа Апелюючи оперуючи просто замочком. просто замочком. Але тут стоїть асіст, вибачте. Асіст. Стоїть асіст. І що у нас відбувається? Закрити цей ніж за рахунок замка ми не можемо. Можна робити ось так. Можна. Але, скоріш за все, ви будете робити це отак. Геніальне рішення просто. Тобто, за рахунок самого ось такого типу замків, типу Axis, ніж легко закривати і відкривати просто за рахунок ножа, або за рахунок шпеника, якщо він є. Ви тулите сюди ще асіст. До чого це призвело? До того, що власники цих ножів розбирають його, знімають клавішу і запобіжник, і знімають і пружинку. асіст. І використовують як звичайний Axis Lock. За що оця вся купа інженерів отримала свої гроші, виробляючи цей ніж? Я не можу зрозуміти. Сам по собі, от без запобіжника і асіста, він прикольний. Це хороший ніж. Це хороший різачок, аутдорний, EDC-шний, чому ні? Ну, паскуди, не зробити ось це, ну, я не знаю. Я ще пам'ятаю, як вони тільки приїхали, я такий думаю, дивлюся так, думаю, а що це таке? А от нафіга воно тут потрібно? Щоб що? Щоб я під час нарізання багету ненавидів розробників від SOG? Яка ціль цього запобіжника? Багету пінелю, нехай все буде збалансовано у світі. Під час нарізання, я не знаю, там деревини, да неважливо чого. Не знаю, мене просто... От знаєш, от сьогоднішніх ножів, оце рішення мене реально бісить. От просто бісить. Таку тупорилу роботу проробити і взяти за це ще гроші з людей. Я не знаю, ну зробіть знижку на цей ніж. Продавайте його не за ті гроші, які ви хочете. Там, ну, нехай там в мережі Ibis він скільки там 4 з чимось коштує. Ну він коштує, так. Зробіть зразу знижку. От з завода йде, ви зразу мінус 20% за наш рахітізм. Так і називайте. От на коробці підписуйте. Цікаво, він типу суттєво дорожчий, там ледь не на 1000 гривень за флеш. Хоча флеш, типу, просто те саме, але в іншому дизайні. Теж такий самий класний запобіжник. Axis XR-Lock, нехай вже будемо говорити термінами з асістом. Ціноутворення його дійсно особисто мені не зрозуміло. Також не сильно я розумію, навіщо було робити такий дисбаланс між довжиною клинка і довжиною руків'я. Це типу штука, яка часто викликає обурення у ножової спільноти. Всі хочуть, щоб клинок був збалансований по довжині з руків'ям, щоб все це було, ну, щоб використовувалась максимально ефективно довжина от ножа у складеному вигляді. Якщо ти вже кидаєш в кишеню от такий от розмір ножа, то ти хотів би мати довший клинок. Так працює якби вся ця історія. В принципі, ніж міг би бути прикольним, якби тут не було цього запобіжника і асіста. Тут я з тобою погоджуюсь. Але запобіжник мені особисто подобається. Як радянський вимикач, оце, так, знаєш? Так, скажи. Ну, звук, слухай. Тут потім додамо, типу, як світло тухне.
не просто якийсь там ніж спайдерко, це Ми реально взяли так, центрові самі бренди. культові просто Бренди. бренди. Ну що ж, може це вже буде точно остання гостра каша? Ні. От за це, я думаю, тобі слова ніхто не скаже. Ну, я особисто люблю і поважаю компанію Spyderco. Типу, я їх розумію, але час від часу їх заносить на поворотах. Я не знаю, як інакше можна пояснити появу цієї штуки. Це, все було б добре, якби ця річ не називалася словом ніж. Типу, складаний EDC-ніж від одного ножового дизайнера з Японії, чомусь мало відомого, який експериментує з формами і робить ножі, ножі у формі різних тваринок. Конкретно це називається почі. Почі – це популярна японська кличка для собак. Ця річ виготовляється в Тайвані. Сталь CPM S45 VN, на секундочку. Далеко не остання сталь в ножовому світі. Замок FrameLock. Це фолдер з кліпсою. Тут можна побачити титанова кліпса. І декоративний титановий хвостик. Тобто він ніякого функціоналу не несе? Ні, це декоративний титановий хвостик. І ця штука постійно приїжджає з кожною поставкою Spyderco, і її постійно купують. Якщо називати це, типу, брелок Spyderco, або колекційна штучка від Spyderco. А вона гавкає? Воно не гавкає, воно коштує 10 тисяч гривень. І при цьому навіть не гавкає. Тоді було б ок. Воно може вкусити, якщо хочеш. Спочатку по кишені вкусить, це було б по сімейному бюджету. Ганьба просто. І я жодного разу не бачив, щоб хтось на кишені носив таку штуку. Ну, типу, от Spyderco, вони сміливі, насправді, хлопці та дівчата, тому що вони дозволяють собі випускати в серійному виробництві подібні речі. Я не уявляю, щоб, наприклад, Extrema таке зробила, або Cold Steel. Хоча там з фантазією все добре. І у тих, і у інших. Ми дякуємо компанії Spyderco за сміливість при різноманітності сталей, коли вони робить. Це дуже круто. Ніхто так не використовує настільки різноманітні сталі в своїх ножах, як компанія Spyderco. Але ось не гавкаюча собака... З декоративним титановим хвостиком. Можна хвостик припідняти. Можна навіть отак от його зробити. Я думаю, це новий клас, Гріш. Це навіть не ніж, це складаний предмет з лезом. Можливо, я вже якийсь зануда, але мені здається, що мало просто мати загострену частинку, щоб називатись ножем. Ти маєш мати як мінімум якийсь функціонал і хоч якусь ергономіку. І вже Мора Елдріс не виглядає таким поганим ножиком. Чим далі ми взагалі от розвиваємося в цій темі, тим більше мені подобається Мора Елдріс. Типу, окей, з іншого боку зайдемо. Це дизайнерський ніж. Це не для різу. Це не для того, щоб строгати олівці. Ні. Це для того, щоб підкреслити свій стиль. Підкреслити те, що, от, наприклад... А який це може бути стиль? Мені от цікаво просто. Напишіть в коментах, який стиль має бути у людини, щоб вона носила на EDC от подібну штучку. Штучку з декоративним хвостиком. Штучку з декоративним титановим хвостиком, яким можна помахати при зустрічі. Я чекаю другу ітерацію цього ножа, в якої буде ще й лапка підніматися. Це фліпер. Це типу EDC-фліпер, розумієш? Тобто ти маєш це знімати з кишені, отак от відкривати. Тобто тобі все ще не подобається, як відкривається оцей ніж? Не буду коментувати. Тебе була претензія до відкривання ножа CRKT M16, який прекрасно відкривається, просто чудово. На фоні деяких інших ножів, наприклад, деяких ножів від компанії Spyderco. Ти сказав, це не ніж. Компанія позиціонує цей EDC-ніж дизайнерський. І, чесно кажучи, можливо, я повторюсь, але на фоні всього різноманіття. Дизайнерських ножів, прикольних, оригінальних, за 10 тисяч гривень з порошкової сталі. Так. Чому я маю купити це? Для чого? Що в мене в житті має трапитись, щоб я носив на EDC оцю штуку? Я думаю, вони просто знущаються над ножеманами. Саме ножеманами. У мене була така думка. От мені здається, вони експериментують в тому напрямку, що ми маємо зробити, щоб ви це не купили. Просто є ряд людей, які принципово купують ножі Spyderco. Всі. Все, що вони роблять, вони купують, вони їх колекціонують. Є певні колекціонери, які купують лише Spyderco. А тут Селглесер цим виробом просто каже, йо-моє, є ж ендура, є поліс, є парамілітарі, мілітарі. І ви купите ось це? Звісно. Люди це купують. Їм це треба.
ну, він, мабуть, класно десь там прикрашає колекцію, він може отак от стояти з піднятим хвостиком. Якщо в тебе в колекції є навіть ця штука, то, напевно, ти дійсно серйозний колекціонер. Мощний, так? Да? Серйозний хлопець. Далі у нас Cold Steel. І я б... Стоп, Cold Steel? Cold Steel. І я б міг би притягнути щось з великих ножів. Так, з великих ножів. Я не дуже люблю компанію Cold Steel, до яких у мене є ряд претензій. Тим паче, що в тебе є ці великі ножі. Ти не І доріс. тут можна було... Можливо, я не доріс, але є ніж, до якого претензій більше, ніж до тих невдалих великих ножів, які є у компанії Cold Steel. Це модель Verdict. З виходом Вердикта стало зрозуміло, наскільки вразливою є компанія Cold Steel, не маючи у своєму складі всього двох людей – Ендрю Демко і Ліна Томпсона. Тому що це перший самостійний ніж, наскільки я пам'ятаю. Це перший тривожний дзвіночок, наскільки я пам'ятаю. Коли перший тривожний дзвіночок і, мабуть, вердикт, негативний вердикт для оновленої компанії Cold Steel. Так його назвали в інтернетах, типу, смертний вирок, типу, компанії. От, бачиш. І в свою чергу вердикт показав, що нові власники і нові кріейтори, вони далекі від розуміння ножової індустрії, ножової культури і далекі взагалі від ножелюбства. Я б це так би узагальнив. Якщо не брати до уваги оцей один з найпримітивніших дизайнів за останні, там, не знаю, 5 років, якщо не брати до уваги те, що в цьому ножі нівельовані дві основні чесноти старого Cold Steel, це ось ця неперевершена тестостеронова харизма, не дивлячись на всю мою нелюбов до цього бренду, і надійні замки, так, тут теж тріадлок, проте який він без сталевих лайнерів і на ось цих, ось подивися, ну просто з жалюгідного розміру піни і гвинти. Ти знаєш, після того, як ми хардюзили з тим Фінвульфом в лісі, я розумію, ну там що тріадлок... він трошки все-таки потужніший, ну трошечки, але потужніший. Не дивлячись на все це, компанія Cold Steel нова захотіла залізти навіть не в пісочницю, а на цю гладіаторську арену, де у нас є Tenacious від Spyderco, де у нас є Resilience, де у нас є по десятку ножів від Böker Plus і від Kershaw в діапазоні від 2 до 4 тисяч, де у нас є всього на 900 гривень дорожчий Fox Core, наприклад. І чим вони хотіли конкурувати? При тому, що у самої компанії Cold Steel є код FO, наприклад. Чим вони хотіли конкурувати? Оцим шматком оцинкованого відра чи ось цими плашками, які йдуть просто бонусом до якогось непотребу з Аліекспресу? На мою думку, це фундаментальний провал серед складаних ножів за останні 10 років. Тим паче, в такий критичний поворотний момент для одного з лідерів ножового ринку до недавнього часу. Ти все сказав? Да. Я думав, ти дійсно якісь потворні ножі будеш брати, а ти взяв маленький колсіловський тантоїд. Ти знаєш, SOG Adventure за 1000 гривень, він цьому ножу не програє. Основна лінійка скіфа, не скіф плюс, а от саме скіфи, вони виглядають цікавішими, при ціні в 2 рази менше. Я не розумію, де місце цього ножа. Не по функціоналу, не по характеру, не по якійсь основним принципам, засадам, на яких будувалася компанія Cold Steel. Ні в цій пісочниці міських EDC-шних ножів невеликих. Де його місце? Може, у колекціонерів непотребу? Можливо. Знаєш, в мене такий жарт з'явився в голові. Типу, це твій Cold Steel, а це Cold Steel, друга твоєї дівчини. Це взагалі не Cold Steel. Ну, в першу чергу не зрозуміло, чому так дорого, якщо чесно. 41,16. Тут я повторюсь і скажу словами багатьох коментаторів наших, але типу стільки грошей за 41,16. І пластик такий звичайний, навіть без лайнерів.
здається, типу, якось забагато. При тому компанія Cold Steel вперто штовхає цей ніж. Тепер у нас з'явилася версія ще з AUS 10A, з накладками з G10. Ну так це зовсім інше. Нафіга? Щоб що? Це типу, я не знаю, це Ланос з золотими дисками? Щоб що? Ви що, здуріли? Та краще вже експлуатувати старі моделі. Ні, це святе взагалі. Це святе. Ну, неважливо, інші. Щоб мати DC-шний сегмент. EDC. Компактний, але надійний ніж з тріадлоком. 41,16. За скільки? Язик не відпаде в тебе За від цих слів? $100? Ну, не знаю. Хто купив Вердикт, Мені більше- напишіть, мені більше- чим він кращий за Teenage. Більше подобається стара школа Cold Steel. Я не знаю, чи він краще за Teenage. Я робив огляд на ці ножі, мені здається, тоді досить холодно їх сприйняв. Ну, типу, так, є отакий ніж, отака новинка від компанії Cold Steel. Вердикт, що цей Вердикт означає, я досі особисто не зрозумів. От ти він знаєш- маленький, він легенький. Гріш, він, важливий момент, вибач. От на відміну від всіх сьогодні представлених ножів, навіть на відміну від ось цього, у нього взагалі нема жодної чесноти. От взагалі немає жодної чесноти. Я не розумію, навіщо цей ніж існує. Тріадлок. Ну, окей, добре, згода. Важко його виправдати, чесно кажучи. На фоні конкурентів, якби ножовий світ не був настільки різноманітним і розвиненим, отакі ножі мали б своє місце. А так, в цьому сегменті, Точно. Якщо в Типу- тебе немає вибору, то Якщо ти- Cold Steel Verdict – це твій вибір. якщо це єдине, що можна вкинути в кишеню, це класний ніж. Якщо ти заходиш і вибираєш з 1000 ножів, ну, навряд чи ти його купиш. Тиць. Моя черга. Да. І знову бокер. Бокер плюс. Ми Нічого собі. продовжуємо гнобити бокер. Це було в минулій гострій каші, було в позаминулій, і в цій буде бокер. Це, здається, перший, так? Так. Трошки дали Дивно. відпочити. Ну, це такий ніж, який я не міг не додати просто в свій антитоп, тому що я багато років на нього дивлюсь. Я дивлюсь на людей, які його в захваті собі купують або купують на подарунок. І я цього не розумію. Його хоч видно там в камері. Типу, це Бокер Плюс Urban Survival. Це що? Типу, Це- міський виживальщик. це Чи ж- виживання в місті. Це типу якийсь інструмент для художників? Оце там скрибок для холсту, чи що це таке? Ні, це не мастихін. Це інше. Це. От в російській мові є слово «нечто», яке дуже класно передало дизайн цього ножа. Українською це нехай буде дещо. Дещо. Тобто це, знову таки, це, наскільки розумію, називається ніж. От. Дизайнер цього чуда, як ви вже всі здогадались, це Джим Вагнер. І насправді, от, ну, давайте я якби всі ці хіхоньки. Як це Упереджу. Упереджимо всі ці хіхоньки з приводу Джима Вагнера, тому що насправді ну, це признаний авторитет. І якось от не хотілося б розказувати, що він щось не розуміє в ножах, тому що він там з 70-х років займається бойовими мистецтвами. Він чи не найкрутіший в цьому плані там спеціаліст, інструктор з усіх можливих видів двобою, бойових мистецтв, ножового бою. Починав він з 70-х роках, що то з вивчення тайквондо, ще в дитячому віці, там з 10 років, потім кунг-фу, якісь в'єтнамці його навчали там якихось унікальним технікам, потім філіппінський ножовий бій, і загалом от дядько все життя займається дракою. Він же з Полем Форсом написали ось цю книгу фундаментальну, щось там про ножовий бій, наскільки я пам'ятаю. Мені здається, Яка користується популярністю у людей дотичних до мені цієї здається, теми. ми останні люди, хто маємо якось коментувати його, ну, його професіоналізм. Але є ніж Urban Survival. Отакий от. Який випускається років 15, мабуть. Так, Вже. і користується шаленою популярністю. Оцей ніж дуже багато людей собі купили, багато людей його хочуть, і навіть цінник в 2600 гривень їх не зупиняє. Отже, що він собою представляє? Це фолдер з лайнер-локом з 440C, який так от складується і носиться типу отаким чином. Клас. Так ти Носиться- прямо носиться- спецагент. Да, Ручка. носиться в тих місцях, де тобі
куди тебе не пропустять, наприклад, з автоматом коротким або з пістолетом там, чи з чимось отаким. От ти йдеш кудись. А ну, склади і поклади його в ту ж кишеню. Давай перевіримо. Окей, добре. Я піддамся на цю провокацію. Так, різниця є, згоден. Трошки виглядає щось там. Да. Загалом, ти такий йдеш на якийсь івент, тебе зупиняє на охороні Валера, такий 2-метровий, 2х2, і каже, з ножами не можна. Ти такий, окей, ось вам мій ніж. А то що? Що? Ручка. Ручка? Ну да, іди. Кулькова. Кулькова ручка. Ти такий, йдеш собі на цей івент, і там в тебе трапляється бійка. Ти там розкидав 15 чоловік, а на тебе пре ще 15, а в тебе вже 1 хп, і сил немає. Ти дістаєш з кишені цю штуку, і спочатку... І вони такі га-га-га-га-га, і попадали. Перше, що виникає, це психологічний ефект, коли всі валяються і регочуть, і просто там за живота тримаються. Потім, з допомогою цього, ти можеш бити їм по больовим точкам, поки там лежать і регочуть. Або кришталь на столі. Ні, це потім. А якщо ситуація виходить із-під контролю, ти можеш використати другу руку і супердрібну моторику для того, щоб... Класний все-таки М16. Щоб дістати дюймовий клинок з яскраво вираженою рекурвою, з високохромованої підшипникової сталі 440C, яка в компанії Boker чудово гартується, із загостренням плюс-мінус на 50 градусів. В стамеску. В стамеску рекурвою. І вже цим знаряддям вбивства продовжувати самозахищатися. А коли ситуація вже зовсім не піддається ніякому адекватному поясненню, ти можеш використати склобій для того, щоб вибити скло і тікти звідти. Розбити банку і потім нахромити оливку і з'їсти її з клинка прямо, правильно? Напевно, якось так задумалася ця історія. Я підозрюю, що воно позиціонується для використання в тих умовах, де не можна користуватись повнорозмірним якимось ножем, який людина купує і передбачає використання якраз таки в тактичних якихось цілях якогось самозахисту. От якщо отаке не можна з собою взяти, а, наприклад, якусь ручку можна, то в теорії отака річ може тобі знадобитися. Тим більше, що в комплекті з нею йде там, цілий набір різних причандалів. Пластир? Ні, не пластир. Не пластир. Імітатор кнопочки. Серйозно? Імітатор кнопочки. По-перше, дивись, по-перше, тут ключик такий, де накидний, ти його накидаєш. Імітатор кнопочки. Так, імітатор Серйозно? кнопочки. Ну, слухай, давай я розкажу, як це працює. Тобто ти склобій гартований з допомогою спеціального ключика ти викручуєш. Головне не загубити спеціальний ключик. Воно так і хоче загубитись. Кліпса відразу випадає, ставимо її на місце і накручуємо на його місце імітатор кнопочки. Ось таким чином. Тепер зрозуміло, навіщо цей ключ має таку форму. Щоб ти накидав зверху на імітатор кнопочки і фіксував його по різьбі, затискав. І тепер вся ця історія, от видно, як вона виглядає? Ручка. Ручка. Це той випадок, коли те саме до мишей вже, да? От ми робили і скотилося до мишей. В тебе виглядає ручка, вона не викликає. Абсолютно, схоже, я згоден. Але уяви, от чесно на секунду, що якщо це вже такий івент, де прям тебе сканують, дивляться, там, забирають у тебе твій пістолет, твої гранати, всі твої 15 ножів з тебе витрусили, і кажуть, а то що таке? Ти кажеш, то ручка, діставай її. Може таке бути. Вірогідність, що правоохоронні органи на вході захочуть подивитися, що це за ручка, досить велика. Вони можуть бути з маленьким таким досвідом і знати, що в світі є тактичні ручки, є ручки з всякими приколами. Там. І загалом ти дістаєш, а там отаке. В тебе на очах її відкривають і кажуть, серйозно, Щас ми тебе нею і розпишемо. При тому, часто ці хлопці на вході, вони просто, знаєш, на інстинктах вже працюють, і їм пофіг, їм треба, щоб ти дістав все. У мене колись був гаманець з сталевою кліпсою. І, я на один концерт йшов, і такий, значить, добродій каже, що це у вас на кишені? Чи у тебе, неважливо. Кажу, гаманець. Він підвис. Тобто він очікував почути все, що завгодно. Там ніж, великий ніж, тактична ручка, ще щось. Там така кліпса просто, що і за кілометр видно. Він такий каже, що це на кишені? Гаманець. І так рази 3. Потім я дістав, показую, і він дивиться і не може повірити своїм очам.
Він думав, що там мескваки в тебе на кишені. Так, а так. там... Він взяв його в руки, значить, він спробував, чи ця кліпса не знімається. Я думаю, якби вона знімалася, він попросив би кліпсу залишити. От щось у мене таке було враження. А вона там просто на заклепках була приєднана. Тому вірогідність того, що попросять показати ручку, вона достатньо висока, як на мене. Так, я мінімально так, знаєш, цікавлюсь ножовим боєм, слідкую за тенденціями, слідкую за ножами, які різні там ножові дизайнери круті розробляють для ножового бою. І мені важко осягнути, от для чого це, куди це. Ну, точніше, куди це я розумію, що це десь там штрикати в тих випадках, коли тобі недостатньо просто взяти кудись, натикати людині, просто використовуючи це як куботан. Прости, Господи, мені в руку воно взагалі не лягає. Я не можу осягнути... Тим паче, якщо ти не поставиш сенс... склобій, а залишиш кнопку, це будеш клацати. Будеш так пік-пік-пік-пік клацати. Я не можу осягнути сенс робити цей ніж саме от фолдером з лайнерлоком і з шпеником. Ну, типу, реально, щоб його відкрити однією рукою, ти маєш максимально зосередитись. Ти маєш прямо тримати його в руках і дивитись, що ти робиш. Тому що якщо ти просто захочеш швидко дістати, як це відбувається, наприклад, десь в ліфті на тебе там накинули твій пакет на голову і починають тебе душити. Ну, не знаю, таке щось відбувається, і тобі потрібно під дією стресу, максимального стресу, і тебе прямо адреналін стріляє, в тебе ти весь от на межі смерті, тобі потрібно якось швидко дістати цей ніж, щоб залишитись живим. Це, мабуть, не найбільш зручний варіант для таких от екстрених діставань. Угу. Типу, можна, мабуть, якось це зробити, але ну скільки? Ти маєш все життя тренуватись, це робити, щоб в якусь одну скрутну хвилину реалізувати, так би мовити, потенціал цієї дюймовочки. Ну, я не знаю, це, мабуть, найменш пристойне тренування, яке можна придумати для свого життя. Намагатися відкрити Urban Survival. Проте він відкривається за шпеник все ще краще, ніж це можна зробити з М16. Давай. Ану. Шпеник. Покажи ще раз. Так, зараз ледь не вскрився, ну давай ще раз. От шпеник, show your шпеник. Ну як його так тобі показати? Ну, я не знаю. От. Суто от спеціально для Андрія Шарпа. Покажу, як відкривається М16 за шпеник. От береш, впираєшся великим пальцем в шпеник, understand me? Так, так. І, типу, відкриваєш отак от до фіксації. Він має класнути в кінці. Це моя власна біль. То ладно. Ми сьогодні поговоримо про компанію Zero Tolerance наостанок. Пам'ятаєш ті часи, коли на початку Zero Tolerance, коли вони писали на коробках «Build like a tank» і робили дійсно ці харизматичні тестостеронові міцні ножі, які по своїй надійності і міцності могли конкурувати гідно з компанією Cold Steel. Ну і цим самим вони стали відомими. Так, всі ті часи там 300-ї серії, трошки менше 350-ї, яка вже там 15 років. 200-ї, там багато було. 200-ї, 0,3 часи Оніона, Страйдера, Хіндерера, Емерсона, зрештою. І навіть коли була вже друге пришестя компанії Zero Tolerance, коли прийшов В принципі, те, як ти його дістаєш. Коли прийшов пан Сінкевич і компанія, коли вони переорієнтувалися вже на більш такий цивільний ринок, там теж були достойні ножі, і є насправді. Але в кінці кінців з'явився 0022. Що цифра 0, що цифра 2, вона якби ні з чим хорошим ніколи ні в кого не асоціюється. І ось це приклад. Куди ми котимось взагалі? Ось це приклад цього. Це... Куди воно все це котиться? Дивись. Несеться вся ця от історія? Ти мені скажи, от що це? Давай, про це вже сказали. Оце танк, в який не вліз танкіст. Це мікропіпка нездорової людини. Це руків'я на 2 пальця, тому що 2 інших відрізали людині, яка сформувала цінник на цей ніж. Ця ж людина, судячи з усього, обрала мідь на накладку. Це якраз принцип самозґвалтування компанією Zero Tolerance і от потурання всіх тих засад, чеснот і принципів, на яких базувалася ця компанія і створювалася. Ну, це крах. Не знаю навіть, що більше про нього сказати. Для мене, після ось цього, от порівняйте, народ, Build like a tank
що там болт на осьовому, подивися. Але порівняйте ці два ножа. Ну, це для татка, це для синочка. Ні, це от якраз самозґвалтування компанією Zero Tolerance. Ну, це спроба, знову ж таки, туди от в каліфорнійський ринок заскочить, напевно. Клиночок таких компактних габаритів буде. Ти знаєш, я думаю, це не просто спроба заскочити в каліфорнійський ринок, цей ніж, мабуть, дозволять навіть в тюрмі носити цим в'язням. Я не хочу уявити, як його туди будуть проносити. Ніж. Я думаю, він там вільно буде продаватися. Знаєш, де у них там газети, оцей чувак возить книжки, і оці ножі будуть возитися. Так він же коштує, як крило літака. Ну, зате не робить дешевих ножів, які можна продавати разом з газетами. Ні, ця штука коштує суттєві гроші. Тобто придбання її не є чимось таким незначним. Ну, принаймні, не для всіх людей купити ніж, умовно, за 10 тисяч гривень, чи скільки там коштує? Більше 10. Більше 10 тисяч гривень. Це не така покупка, що, типу, купив і забув. Ні, ти, типу, відносишся до цього серйозно. Ти розглядаєш асортимент ножів, думаєш, що я купити за 10 тисяч гривень? Це спайдерку от Почі чи Зінку 0022. Або навіть якщо ти Zero Tolerance виключно розглядаєш, такий дивишся, що ж купити, 350-ту модель за 9500 чи от 0022. Ми з тобою живемо у світі, де можна купити і те, і інше, і ще 150 ножів. І носити будь-який ніж з собою на кишені. От сьогодні ти захотів спаду причепити, завтра ти чомусь захотів піти з мискваки, а післязавтра ти вирішив взяти оце. Є люди, в яких закони значно жорсткіші, обмеження значно більш болючіші, і носити з собою не DC можна лише таку мікропіпку. Ну, в Австрії, наприклад. Типу, не можна ходити з великим ножем. Можна лише маленький, такий, який не лякає. Але ж це Zero Tolerance. Знаєш, це таке враження, що ти хочеш одягнути взуття розміром там 35-го розміру на свою ногу в 45-го розміру. Насправді трошки дивно, тому що це частина концерну Каї. А в Кершов є купа такого різного дрібного, що можна по всій планеті з ним їздити. Чому саме підрозділ Zero Tolerance захотів зробити щось подібне, я не знаю. Ергономіка не любитель, якщо чесно. Я щось вже награвся. Я тобі скажу от відверто, абсолютно чесно, що ні, давай. Що, серйозно? Я взяв... Це ніж створений для мене, хочеш сказати? Можливо. Я взяв більш огидні ножі, ніж ти, от чесно скажу. І більш безглузді. Розумієш, от до цього ножа питань немає. Як? Це одне сплошне питання. Я маю на увазі... Навіщо? За що з нами так компанія Спайдерко? Ну, це прикол. Ми дійшли до цього, що це прикол. Це не смішний прикол. А це не прикол. Так і це не прикол. Це типу розвиток концепцій компанії Zero Tolerance, де ми дійшли від цього до цього. Ну, це такі світові тенденції. Та це дебілізм. Так, воно такий. Ну, це, я не знаю, це просто треба бути останнім виродком, щоб прийти від от такого до такого. Від 300-ї серії до ось такого. Слово виродок чудово підходить до цієї ситуації. Zero Tolerance, нульова терпимість. До чого? До лати. На якому там молоці вони п'ють, я навіть не знаю. Я теж не знаю. От як зі Спайдерко. Таку штуку купують лише фанати Спайдерко. Ну, або якісь окремі дуже дивні люди. А отаку штуку теж, по суті, буде купувати фанат компанії Zero Tolerance, якому потрібно кудись відправитись в якусь мандрівку, де не можна з собою 620-ту затеху брати. От не можна, те посадять з таким ножем. А без Zero Tolerance ти не уявляєш свою поїздку кудись, тому ти береш цю модель. Якось її можна за вуха притягти в адекватне поле розуміння. Особливо оцей кліп-пойнт, який просто сміхотворно тут виглядає. Типу, знаєш, ти такий мікробандит, типу, все ще на хижому профілі клинка, але такий двохпалічний, знаєш. Зараз сфокусує. А це теж кліп-пойнт. Блін, просто... Якось отак от, типу. Це вже маразм якийсь. Ну, просто нехай, ти уявляєш, з якою швидкістю полковник Боуї отам крутиться в своїй труні. Просто вже можна електроенергію виробляти, дивлячись на оцих представників. Це прямо на прев'ю нашої гострої каші. Антитоп. Антитоп. У мене на десерт я таки приберіг ніж Fox ERT Rescue. З кріпленням для Nokia 3310? Типу того, якщо в тебе вже виросли пишні вуса, а на голові в тебе ця от восьмикліночка, знаєш, типу, яка не втрачає своєї актуальності ще з часів Леніна і бронєвіка, типу, ще загалом більше 100 років. І ти такий
думає, щоб його причепити на пояс біля Nokia, то от є варіанти. Загалом ніж Rescue, це типу ніж для рятівника. Це не така вже й смішна тема. Типу, це не ті ножі, з яких хочеться поржати, окей. Це типу серйозна штука, тому що це інструмент, який допомагає одній людині врятувати життя іншої. І типу в наших умовах з цього сміятись, ну типу це дебілізм. Але в КМД є РТ Rescue, типу це окремий вид якогось збочення, тому що, по-перше, особисто я не можу осягнути геніальність цього рішення комплектувати складаний ніж, фолдер з кліпсою, додатковими такими, що це таке, кобура, чи, як ти сказав, кріплення для Nokia. Це база. Це база. Окей. Мені здається, що ізраїльська компанія Phobos звернулася до Фоксів і кажуть, у вас там ножики такі, які не дуже продаються. У нас є одна ідея, типу, як зробити їх прикольнішими. Чи це Ата Гір, я не знаю. Загалом, це, як на мене, трошки дивно. Носіння складаного ножа з кліпсою в подібних... напишіть. Я розумію, для чого це, типу, позиціонувалось. Для, напевно, поліцейських там, чи для рятівників, які в принципі, обвішані різним, як це назвати, еквіпментом, спорядженням. І оця штука вписується в загальний концепт. Просто на EDC носити, це буде дивно якось. Ти там йдеш в якийсь літом футболочка, в тебе якісь шорти, значить, і на поясі отака штука. Мабуть, ні. Йдемо далі. Окей, трапилась біда. Знімаємо його. По-перше, він тут так фіксований, що далі відбувається? В тебе тут фліпер. Тобі потрібно якось відкрити ніж, тому що стропоріза тут не передбачено. Тобі потрібно розрізати, наприклад, пасок безпеки. Склобій є, до склобоя питань немає. Він тут в наявності, він тут такий хороший, якраз є багато тіла в цьому ножі, щоб взяти його так от міцно, впертися от в цей тренчик, як ти кажеш, і вибити скло. Машина горить, людина в непритомності знаходиться, вибив те скло, на неї все посипалось. Далі тобі потрібно... Вона відпльовується поки що, ти далі. Так, вона вже потрохи приходить в себе, усвідомлює, що вона в машині, яка горить. На ній пасок безпеки, який заклинив, і тобі потрібно відкрити цей ніж. І в тебе замість фліпера тут викрутка, гостра, пласка. В стресовій ситуації ти починаєш отак от нарізати собі палець цією викруткою, тому що відкрити його важко. Ти згадуєш, що в тебе взагалі тут шпеник є. Відкриваєш його зі шпеником і лізеш до людини, щоб відрізати цей пасок отаким клинком. Напевно, можна це зробити. Я впевнений, що пасок безпеки можна таким клинком відрізати. Але чому взагалі не зробити на ножі, який від початку народився в цей світ для того, щоб бути ножем рятівника, чому не зробити нормальний людський стропоріз? Добре. Вирішили, що не потрібно. Відрізаємо. Людина вже бачить, що ти лізеш до неї. По-перше, в неї стрес, вона горить, у неї, можливо, щось зламано, вже пахне смаленим. І якась людина з порізаним вказівним пальцем лізе до неї з таким клинком, щоб щось там з нею робити. Тобто такі маніпуляції у потерпілого починаються, стресу. Починає щось там, якісь рухи. І не хотілося б, там біля шиї десь ковиряти цим клинком, який, на мою думку, не є прям ідеально, призначеним для того, щоб працювати з потерпілим. Тому що, якщо йде мова про роботу біля живих тканин, то, тут треба прям ідеально чітко розуміти, під яким кутом ти це робиш. Тому що, дивись, мінімальна зміна, буквально там в 10 градусів. Почнеш колоти. І ти розпускатимеш не тільки там тканину, а й шкіру цього потерпілого. Я сумніваюся, що це додасть здоров'я цій людині, що вона потім не подасть на тебе в суд. Я уявляю рапорт цього рятівника. Розпустив ремінь разом з людиною. Так, людина витекла. Блін, це не врятував, крапка. Це не є смішно, насправді. І зараз ми живемо в таких умовах, де отакі речі все більше і більше актуалізуються, на них звертають увагу, все більше парамедиків, все добре. Але потрібно якось розрізняти ці інструменти. Що далі? Немає стропорізу, клинок далеко не ідеально підходить для того, щоб розпускати тканину, надавати якісь там першу допомогу, відрізання пасків, тобто будь-які маніпуляції біля тіла з таким клинком, який насправді досить колючий. Не еталон колючості, не тілайт, але тим не менш наштрикати таким можна. Це не є very good. Але вони причепили сюди, що це таке? Це відкривалка для пива. Це Давай називати речі своїми іменами. Окей, це точно не гачок Емерсона. Це клята відкривалка для пива. На ножі для порятунку. Я розумію, що є певні засоби для зняття стресу, які відкриваються, не будемо їх ліками називати, це був жарт про алкоголь, які відкриваються з допомогою цієї штучки. Наскільки це актуально під час надання під час порятунку, людина горить, такий стропоріза нема. Що робимо? Давайте по пивку. Заупокойте. Буль-буль-буль.
жесть, просто, типу, я не знаю. І це ще навіть не середина, це навіть не початок. Давай далі. Окей, тут у нас фліпер, у нас у вигляді плоскої викрутки, яка ріже палець. Далі, у нас є ще одна викрутка, Philips. Можливо, я не в курсі, напишіть, навіщо викрутка Philips на ножі для порятунку, що ти там будеш відкручувати. Техніку ремонтувати, собі щось підкручувати. Панель з дверцят можеш зняти, знаєш, там щось сприснути скло. Людина горить живцем. Ти будеш викручувати гвинтики, ну, окей, серйозно? окей, потім це зроблю. Ну, вона тут реалізована в такому місці, яка начебто, типу, яке спонукало б тебе отак. Типу як Емерсон. Типу як Wave. Угу. Але цей Wave Не чіпляється. Він просто буде рвати тобі кишеню твоїх штанів, навіть якщо там є посилення для носіння ножа. Це по-перше. По-друге, він буде погано чіплятись через цей виступ зі шпеником. Угу. По-третє, він не буде дружити з твоєю кліпсою. Кліпса не переставляється, і вона, ну, типу, трошки не в тому положенні, в якому працював би цей клятий Wave. Хоча він працює як Wave. Якщо просто взяти просто в руку його і отак відкривати, він буде працювати як Wave. А в нормальних умовах він не буде так працювати. Потім беремо його до рук, і що ми от бачимо, що ми розуміємо? Коротше, один палець у тебе порізаний, інший проколотий буде. Так. От дуже проситься нелітературне слово муляє, коли береш до рук оцей ніж. Ти прямо своїм вказівним пальцем ти тримаєшся на цій викрутці типу Philips. Навіщо це було зроблено? Отакий хват, він тут не інтуїтивний. Ну так його не хочеться тримати, це трошки ненормально. І так його не хочеться тримати. Ну куди? На відкривачку для пива його класти цей палець? Ні, ти кладеш його на викрутку. Можна пояснити якось, що це, напевно, для людей, які працюють в захисних рукавичках, але, ну, якщо в тебе одноразові оці гумові рукавички, в яких взагалі-то надають допомогу, то, напевно, ти відразу покоцаєш ці рукавички. І вони вже не будуть, типу, такими захисними, як задумувалось. Тобто хотіли напхати всього побільше інструментів і зробити це максимально просто, тобто викрутки засунути як упори, зробити або як Wave, а вийшло ось те, що вийшло. У компанії Fox є прикольні ножі для рятувальників. Ми там причепимо декілька чи фотографій, чи згадок, хай воно буде, щоб ви розуміли, де хорошо, а де просто цікаво. Скажи ти ще пару слів, не знаю. Ну що, такий міцний, збитий ножик, міцний клинок, тут міліметрів 5. Клинок в наявності, так. Тільки він значно коротший за руків'я. Це от Купуйте хороший ніж. Серейтор, ти не сказав, диви, як класно нарізаний глибокий серейтор. Прям супер. Це саме те, що тобі потрібно. Відкрий його пару разів. Ні, я от так неприємно відкривати, це дійсно. Ну, але, на відміну від М16, він зручно відкривається через шпеник. Хочеш мене доконати? Складаний ломик, який чомусь компанія Fox, а саме FKMD, засунули в лінійку ножів для рятувальників. У них на цій базі цілий модельний ряд з різними клинками, різними кольорами. Тобто це не просто якась невдала модель. Ні, вони відразу запустили в цілому різноманітті оцю штуку. І, напевно, хтось це купує і не знаю. Ну, ми з тобою не є рятувальниками, ми не працюємо в МНС, але, напевно, хтось користується цією штукою і якось там рятує людей з допомогою цього ножа. Коштує він, до речі, там майже 5000 гривень. Це не дешевий ніж. Тобто в межах 5000 гривень ми можемо вибрати там, мабуть, з десяток ножів для рятувальників, в тому числі, мабуть, і в компанії Spyderco щось там можна подивитися. Не таке мультифункціональне, але тим не менше. Оригінальні ножиці парамедика, там, або SOG Parashers, або Лезерман. Ну, там є з чого подивитися, вибрати. Ну, загалом. Достойний кандидат, питань нема. Дизайнера можна звільняти. Я так думаю. Світле сонечко. Світле сонечко. Це не з тої когорти росіянців у компанії Fox. Не пам'ятаєш, хто дизайнер? Ну, я заходив на офіційний сайт, там взагалі нічого не написано про дизайнера, просто сонечко. Люди добрі. Якщо вам щось подобається з цього, серед цих ножів, оцих два ні. Це тут буде. Хоча вони, Еспада ще є, здається. Еспада ще є. Будуть хороші знижки за промокодом під цим відео, як завжди. Прям хороші. Прям хороші і які вас порадують. Не знаю, як ці ножі, а от знижки, мабуть, порадують.
Ми казали про збір. Ми ж в Скажи. минулій гострій В каші минулій каші сказали, що збір А, закрито. Прямо зараз хлопці збирають докупи гвинтівку в калібрі 338, ставлять туди приціл, пристрілюють, там допилюють, приводять їх загалом до того стану, який дозволить їм знищувати русню на великих відстанях. Скоро буде звіт. Все, народ. Па-па.